Андрій Данилко, Андре Тан, Алла Костромічова, Джим Керрі, Емінім. Що пов'язує всіх цих людей? А пов'язує їх те, що вони змогли вирватися з бідності. Саме так. Через що їм довелося пройти? Чому не опустили руки? Що їм допомогло пробитися на топові позиції? Доля, випадок чи наполеглива праця? Ох, цікаво. А про це розкажемо в сюжеті. Повірте, це треба бачити. Відома українська супермодель Алла Костромічова нині співпрацює з багатьма модними брендами. І гардероб має, як і належить моделі, зі світовим ім'ям. Шуба за 34 тисячі доларів. Далі, напевно, якісь кутюрні сукні. За 7 тисяч – це Версаче сукня. Далі йдуть сумки – 9 тисяч. Втім, малечою про жодну з подібних речей дівчина й мріяти не могла. І, згадуючи дитинство, не може стримати сліз. Добре, світле, безтурботне. Все кардинально змінилося, коли Алі виповнилося 13. Вона втратила батька, а вся її сім'я – годувальника. Інфаркт. Ну, швидка приїхала, вони навіть не стали його рятувати. Сказали, немає кардіолога, що всі пішли. Тоді через безгрошів'я родини Алла доношувала за татом куртку. І ще й відбивалася через це від цькування однолітків. Але зараз Костромічова запевняє, лише подолавши цей дискомфорт, ти відчуєш, як твоя сила зростає. Внутрішні стержень і бажання будь-що вирватися з бідності Алла називає своїми головними важелями сьогоднішнього успіху. Дуже бідно жила родина і гумориста Ігоря Ласточкіна. Артист каже, не було грошей ані на оплату комунальних послуг, ані на новий одяг, і ледь на їжу. Тим часом на випивку батькові вистачало завжди. В домі робив безлад, ну, тобто було різне. Міг бомжа привезти чогось там, це жесть. Тому змалечку працював Ігор за всіх. Офіціант, вантажник, прибиральник. Будь-яка робота, аби хоч якось допомогти своїй родині. Тим часом рідний брат Ігора, що переїхав до Росії, користується цим і досі. Він тільки дзвонить зайняти гроші. Тому що він ледар. Це в нього було ще з дитинства. Він днями мог лежати перед телевізором і нічого не робити. Я собі чітко намітив цілі, я їх досягав. І одна з них – зрештою вилікувати батька від алкогольної залежності. Зараз же, зізнається Ігор, має ще одну мрію – відкрити школу з корисним дозвіллям для дітей. Я поки не знаю напрямок цієї школи, але чомусь навчати дітлахів, щоб вони не так, як я, проводили своє дитинство. От щоб діти не бовталися ніде, займав би чимось. Солістка гурту «Go Away» Катя Павленко з батьківського дому поїхала у 18. Та подорослішала дівчина набагато раніше. Адже вже з 12 їй довелося самій заробляти собі на життя. У мене був вдома там город. Можна було посадити петрушку і продати її потім. У мене був вишневий сад, можна було зірвати вишні і теж продати їх. Я жила біля вокзалу, можна було винести відро абрикос на мінський поїзд і нормально купити собі повністю в школу все, що треба. Катерина зізнається, мала щасливе дитинство, втім на до і після. Воно розділилося, коли їй виповнилося 6 років. Саме тоді помер дідусь, мало не голова родини. Якось почалось все не так. Родичі взялися ділити майно, а маму і майбутню зірку лишили ні з чим і просто вигнали серед ночі на вулицю, буквально виживати. Це була зима, пам'ятаю, ніч. Ми йшли по полю, була по коліна снігу. Ми прийшли до мами найкращої подруги, вона відкрила двері і сказала: «Свят, ну вибачте, твої проблеми, не мої». І ми пішли далі. І, ну, почалася ця епопея з похожденнями, типу, по друзям, якісь зйомки, знімання квартир, якісь незрозумілі роботи.
Я постійно пропускала школу, і це все тягнулося до моменту, коли ми взагалі лишились без грошей, коли вже у мами опустились руки просто і так я опинилась на стройці. Та пройшовши таке випробування долі, нині Павленко впевнена, головне – не опускати руки. Хочеться показати, що своїм прикладом, що в принципі будь-які обставини, вони це не причина, що в тебе нічого не вийде. Все реально в нашому житті. Андретен поїхав із дому будувати кар'єру дизайнера у 17 років, не маючи у кишені ані копійки. Коли ти робиш щось, від чого ти кайфуєш, ти не повинен думати про гроші. Тут найбільша спокуса не зійти зі шляху, бо на моєму шляху все було проти того, щоб я був дизайнером. Все. Але на перешкоді не стали ані перші відмови в роботі, ані повні злидні. Нині успішний дизайнер, пригадує, спав навіть на вокзалі. А з їжі перебивався тим, що передавала із селища мама. А ласощів було небагато. Загалом сама картопля. Я її постійно смажив, і вона постійно у мене, скажімо так, перед моїми очима, як такі бідні студентські роки. Тому я досі не їм картоплю. Я люблю пюре, так, але смажену точно ні. Хто не ризикує, той не п'є шампанського, каже дизайнер. Тож, попри всі випробування долі, він просто йшов до своєї мети. Коли ти розумієш, що ти залишишся на вулиці, ти включаєш свій мозок, і він працює по максимуму. Я був неодноразово на вулиці, і я знаю, як там холодно і неприємно. Всеукраїнським прикладом того, як ніколи не можна відступати від своєї мети, став Андрій Данилко. Його родина ледве зводила кінці з кінцями. Батько пив, через що згодом помер. Мати ж працювала на заводі у 3 зміни. Грошей не вистачало навіть на їжу, а митися ходили до родичів. Бо зручностей у їх неопалюваній кімнатці просто не було. Та навіть це не робить спогади Данилка про дитинство тяжкими. В той час ти цього не розумієш. Ти ж не сумуєш за бананом, якщо ти його ніколи не куштувала, і ти ось не сумуєш. Але тоді, жадаючи слави, він зібрав свій перший образ сердючки із старого гардеробу матері і пішов на сцену за гонорар у 5 гривень. Нині каже, давно міг би вже і не працювати. 2003 року я так міг ще зробити. Я не приховую, я багато заробляв. Я завжди хотів бути заможним. Не тому, що це впливає на мене, і я купую проституток. Я дуже скромно живу. Мені не треба палаців. Мені не треба дворці. Та артист зізнається, з грошима чи без, у столиці чи глибинці, без непосильної праці та поту успіху не досягти. Мрії збуваються у тих, хто не боїться працювати і чітко знає, до чого прагне.